змушує нас мати необхідні навички виживання. Точно знати, як надається перша допомога, як перев'язати рану, які необхідні ліки тримати під рукою. В наш час може статися що завгодно, коли зачинені найближчі аптеки або ж виникли труднощі зі зв'язком і немає можливості викликати швидку. Маючи із собою засоби на всі випадки життя, ми можемо убезпечити себе та своїх рідних. Як правильно зібрати аптечку, які препарати в ній мають бути обов'язково? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Це лікарка-анестезіологиня, інструкторка з домедичної допомоги та тактичної медицини Тетяна Канчура. Пані Тетяно, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня. І одразу, чи згідні ви з тим, що наше життя і життя наших близьких – залежить, власне, від нас і від того, як ми будемо себе поводити в тій чи іншій критичній ситуації. Звичайно, я повністю згодна з тією тезою, тому що критичні стани, в залежності від того, який це критичний стан, але вони вбивають там за 2-3 хвилини, якщо ми говоримо про важку кровотечу, за 5 хвилин, якщо це зупинка кровообігу, і жодна швидка не встигає приїхати за цей час. Тому дуже важливо, щоб допомогу почали надавати ті люди, хто знаходяться поряд з постраждалим, коли щось пішло не так. Спочатку повномасштабного вторгнення ви вчите людей надавати першу домедичну допомогу. От як би ви оцінили ситуацію? Наскільки українці вміють це робити? І головне, чи є у них бажання вчитися? Ну, якщо бути точним, то ми вчимо людей з 2013 року. І робили ми це ще до того, як це стало мейнстрімом. Що стосується наших реалій зараз. На початку повномасштабної війни інтерес до домедички у людей був вищий. Якщо, наприклад, в 22-му році я могла проводити 2 тренінги на день, то зараз наша команда проводить 2 тренінги на тиждень. І ми бачимо таку тенденцію, що коли щось трапляється, відразу більше людей хоче пройти тренінг з домедичної допомоги. Знаєте, це прислів'я «як тривога, так до Бога». Так от у українців отак само і виходить. Щось сталося, кудись прилетіло, ми всі йдемо здавати кров, ми всі йдемо вчитися надавати домедичну допомогу. А правильно було, якби ми це робили постійно, поступово. І ці знання періодично треба оновлювати. Звичайно, бо якщо ми не користуємося знаннями, ми забуваємо. Це властивість нашої пам'яті, тому ми рекомендуємо цивільним щонайменше раз на 2 роки проходити рефреш, оновлювати свої знання, тому що, по-перше, ми забуваємо, по-друге, протоколи оновлюються, і треба підтримувати навички на належному рівні. Чи підраховували, скільки людей, цивільних та військових, пройшли навчання у вашому центрі з того часу, як він розпочав свою роботу? Ой, за 11 років дуже багато. Це, мабуть, більше 10 тисяч за роки нашої роботи. Далі будемо говорити про аптечки першої допомоги. Не тільки розкажемо, а й покажемо нашим глядачам, що там має бути. Але спершу пропоную послухати опитування, у якому ми запитали дніпрян, чи носять вони з собою аптечки, чи є у них вдома турнікети і чи вміють вони ними користуватися. Чи носите ви з собою якісь ліки чи аптечку першої допомоги? Те, що завжди має бути під рукою? Так, да, ношу з собою. В мене є в сумочці валідол, нож, карвалтап, да. Ношу і водичку. Ні. Зараз не ношу, хоча я знаю, що це потрібно. Потрібно якісь ліки першої необхідності від головного болю, якщо там давління, там ще щось. Завжди не ношу. Мені вистачає 2 таблеточок вечором і таблеточки утром вдома, щоб не забув. Ні, а взагалі треба? Так, війна, небезпека. То, взагалі треба на нас їх, да, я з вами згоден. Ні, не ношу. Валідол, да. Смішно, но це так. І все. А вдома у вас є аптечка першої допомоги? Так, а що є. Там, от, що під рукою завжди має бути? Ну, обезболюваний препарат є від головного болю. Не заглядували в неї вже давно, вона є просто і все. Бинт, якийсь перекис водню, може йод, таблетки там від тиску повищеного, підвищеного, від холестерину, ну, тобто те, що ми приймаємо кожен день. Карвалол, такий аналгін, всякі такі таблетки. Ну, звісно, є, ну а як же?
Я туди не лажу, дай Бог. Артафен, щоб ноги не боліли, і карвалол, і карвеліс, ну таке. А турнікет, наприклад? На жаль, турнікету в мене немає. Турнікету нема. Ой, боюсь наврочить. Чесно кажучи, боюсь наврочить. Є і турнікет, є і кровоспинний, є. Все є. Я сама лікар. То я можу ним користуватися. А, ви їм це дежуть? Так. Є, так. У мене просто, скажу вам чесно, загинув рідний брат на війні. Він мені розказував. Як військовий, він мені розказував, показував. Ні, з ним не так просто обходитися, а так, ну, бинт є, ватка є, зеленка, йод, це є, і спирт є. Можливо, проходили курси з домедичної допомоги, чи слухали онлайн, зараз війна, це дуже актуально. Ну, я тільки в школі. Да, в школі проходили, ну, і те, що запам'яталось, то і, в принципі, треба якось поновити знання. На жаль, ні, я не дуже в цьому... Проходили чи дивилися в інтернеті? Я пройшов курси першої допомоги ще в 80-х роках. Це на все життя. Якщо ти вже знаєш, як робити штучне дихання, знаєш, як зупинити венозний артеріальний кровотечу, то це ти вже пам'ятаєш на все життя. Пані Тетяно, ми почули, люди, якщо й носять з собою ліки, то переважно ті, які у них були під рукою і до повномасштабного вторгнення. Як би ви це прокоментували? Це сумно насправді. Тому що головний біль, звичайно, це неприємна штука. Але він не вб'є вас за 2 хвилини, а от важка кровотеча вб'є. Ми не застраховані від прильотів. Ми живемо поряд з країною-терористом, і в багатьох крупних містах, і в Дніпрі в тому числі, трапляються прильоти, трапляються падіння уламків, ніхто не застрахований від травмування в зв'язку з цим, або від якоїсь важкої побутової травми чи ДТП. Тому аптечка, яку ми маємо носити з собою, доцільно, щоб в ній були речі, які направлені саме на ліквідацію ось цих життєво загрозливих станів. А таблетку можна випити вдома. До речі, ви принесли сьогодні до студії 2 аптечки. У чому між ними різниця, розкажіть? Коли ми комплектуємо для себе аптечку, є кілька важливих правил. Перше, все, що лежить в нашій аптечці, має бути якісним. Друге, ми повинні всім цим вміти користуватися, бо якщо в нас є суперкомплектована аптечка, але ми не знаємо, до чого ці штуки, вони нам не допоможуть. І третє, це треба постійно носити з собою. В чому різниця? В розмірі. Наприклад, коли я просто йду гуляти зі своєю дитиною, я беру з собою турнікет. І лише його, і рукавички. Для того, щоб в випадку, якщо я травмуюся десь неподалік від свого будинку, я зможу надати допомогу собі. Якщо я маю з собою невеликий наплічник, я ношу з собою трошки більшу аптечку, де більше засобів для надання невідкладної допомоги собі або людині, яка це потребує. Якщо я їду в подорож, я розумію, що там я буду перебувати довго, більше може бути ризикованих ситуацій, я беру більш розширений варіант аптечки. Відповідно, ту аптечку, яку ми носимо з собою, ми маємо поміркувати, що поміщається в нашу сумку і в яких ситуаціях найчастіше за все ми можемо бувати. Тож, що у цій маленькій аптечці, розкажіть. Тут всі засоби направлені на зупинку кровотечі. По-перше, це кровоспинний жгут, це база будь-якої аптечки та рукавички. Тому що, якщо ми надаємо допомогу іншій людині, ми маємо захистити себе від інфекції. А кров – це максимально інфекційно небезпечна рідина нашого організму. Невеличкі марки, щоб записати час накладання турнікету. Бинт для тампонади рани. Є рани в тих ділянках, куди ми не можемо накласти жгут, там ми їх тампонуємо спеціальною марлею або звичайним бинтом. І зверху ми бандажуємо. Це ізраїльський бандаж. Також можна бандажувати звичайним еластичним бинтом, це так само зручно. До речі, бинт, з якої тканини він виготовлений? Є тканий? Є ткані, є не ткані матеріали. Для тампонади краще використовувати ті матеріали, які гарно впитують кров. Для бандажування краще використовувати бинти, в яких є еластичні волокна. Тому що з них можна зробити помірно тугу пов'язку, плюс після накладання вони не сповзають з кінцівки. Зрозуміло.
І також в цій аптеці в мене є термоковдра, щоб попередити гіпотермію, тобто зниження температури тіла у постраждалої людини. Це супер базовий варіант. От термоковдра, хотіла уточнити, навіщо нею вкривають людину, яка отримала поранення? Коли людина отримує поранення, температура її тіла внаслідок цього буде знижуватися. Наша задача до приїзду швидкої – підтримати нормальну температуру тіла. Здавалося б, людина втратила кров, вона травмована, ну замерзла вона, це ніби не здається найбільшою проблемою. Але наша кров нормально згортається лише за нормальної температури нашого тіла. Відповідно, якщо людина має кровотечу і вона змерзне, її кров почне згортатися гірше. І, відповідно, кровотечу, яку ми зупинили, може відновитися. До того ж, гіпотермія, зниження температури тіла, запускає дуже серйозний процес, який називається ацидоз. Це зміщення середовища організму в кислу сторону. Щоб це попередити, ми маємо підтримати нормальну температуру тіла у постраждалого. Тому застосовується термоковдри. Якщо немає термоковдри, можна вкрити людину будь-яким підручним матеріалом. Наступне питання – джгути або турнікети. Наскільки мені відомо, їх в Україні виготовляється більше 150. От скільки із них можна використовувати, які ви рекомендуєте і чому? З тих, що виготовляються в Україні, рекомендованими є два. Це Січ та Дніпро другої генерації. В Україні є громадська неприбуткова організація, яка називається «Центр тестування турнікетів». Ребята присвятили себе тому, що вони вивчають турнікети і кажуть, які з них є хорошими, які не хорошими. І от з усього того різноманіття і жаху, який люди примудряються робити, бо вони чомусь вирішили, що турнікет – це просто ткань з липучкою, в Україні є два хороших виробника. Які, два в Україні? Скільки всього їх у світі? Чи маєте таку цифру? Всього у світі шість. Це включаючи двох українських виробників. Ну от уявімо ситуацію, критичну ситуацію, коли у людини критична кровотеча, і я маю той турнікет, який ви не рекомендуєте. Краще його все ж використати чи не робити цього? Краще не робити цього, тому що ви просто згаяєте час. Він або не буде ефективний і не зупинить кровотечу, або він поламається в ході накладання, чи ще щось станеться. Якщо ви не маєте нормального жгута або не маєте жгута взагалі, тоді тампонуйте рану. Щільно заповнюєте рану будь-якою тканиною, наприклад, футболкою, сорочкою, будь-чим, що є у вас під рукою. Зрозуміло, і та аптечка, яка більших розмірів, ви її рекомендуєте брати у подорож. Що там має бути, окрім тих предметів, які ви вже назвали і показали? Тут в мене є ще ножички, щоб розрізати одяг постраждалого, і ми могли гарно оглянути рану. Тут в мене ще є трикутна косинка, нею можна зафіксувати кінцівку, наприклад, при травмі. Є додаткові бинти для тампонади рани. Протиопікова серветка. Це закордонного виробництва, є український опікун. Дуже класно мати в домашній аптечці. Є наліпка на грудну клітку. При травмах грудної клітки вони використовуються. Щиток на око при травмі ока, невеличкі антисептичні серветки при некритичних пораненнях застосовуємо і кілька пластирьочків, які ми можемо застосувати, якщо в нас немає якоїсь критичної рани, просто яка доставляє нам невеликий дискомфорт, можемо їх використати. Ну і людей, напевно, найбільше цікавить питання, скільки це все може коштувати. Ось та маленька аптечка, яку можна взяти щодня з собою, і аптечка побільше, яку ви рекомендуєте брати з собою у подорожі? Залежить від того, з яких комплектуючих ви їх будете збирати. Якщо, наприклад, ви будете брати кат, він коштує приблизно $40. Це десь 1700 гривень. Да? Якщо ви будете брати жгут українського виробництва, це буде 800 гривень. Будете брати серветку закордонну, вона буде там коштувати 200 гривень. Український опікун буде коштувати 35. Ну, тобто, буде певний розліт ціни, але я думаю, що десь в 2000 можна зібрати собі нормальну аптечку, яка буде працювати. Щоденно? Щоденну аптечку абсолютно за 2-2,5 тисячі можна зібрати. І тут важливо, як ви сказали, розуміти, що все це не тільки треба мати під рукою, а й вміти цим користуватися, звичайно, щоб своїми діями ще більше не нашкодити людині. Де можна навчитися до медичній допомозі?
В кожному великому місті України зараз є достатня кількість курсів з домедичної допомоги. Єдине, я раджу уважно обирати курси. Зараз є достатньо великий попит на курси з домедичної допомоги, тому почало з'являтися багато нових тренінгових центрів. З одного боку, це добре, а з іншого боку, можуть бути питання до компетенцій тих людей, які навчають домедичній допомозі. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, скільки функціонує цей тренінговий центр, які він має відгуки від курсантів і скільки триває заняття. Тому що за 4 години навчитися тільки зупиняти кровотечу – реально. Але якщо за 4 години обіцяють навчити зупиняти кровотечу, проводити серцево-легеневу реанімацію і танцювати польку… То скільки годин має тривати такий курс в ідеалі? Хоча б 8 годин. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Ми вам їх покажемо і озвучимо. Перше запитання. Який турнікет для домашньої аптечки краще придбати? Скільки приблизно він коштує? Частково ви вже відповіли на це питання. Є кілька турнікетів, які є хорошими. Це КАТ 6-7 генерації, СЕМ, СОВ, ТМТ, СІЧ та Дніпро 2 генерації. Будь-який з цих жгутів беріть. Єдиний важливий момент. Деякі жгути відрізняються конструктивно один від одного. Наприклад, там елементами фіксації воротка. Якщо ви купили для своєї домашньої аптечки, наприклад, СІЧ, дуже класний український турнікет, але на відміну від КАТа, там вороток кріпиться в трикутник, то з цим турнікетом треба попрацювати, треба взяти такий самий турнікет і навчитися його накладати, щоб потім в критичній ситуації не було нюансів. Але дуже важливий момент. Той турнікет, який ви купили для своєї аптечки, на ньому не можна тренуватися. Він є виключно для критичної ситуації. А тренуватися треба або на турнікетах в тренінговому центрі, або купити для себе ще один такої самої конструкції і на ньому потренуватися. Наступне запитання. Що має бути в аптечці першої допомоги, якщо в родині є маленька дитина? Діти теж люди. Все те саме має бути, а плюс мають бути штуки специфічні для дитячого віку. Чим страждають дітки? Підвищеною температурою тіла. Тобто мають бути жаропонижуючі ті, які підходять діткам. Для дітей це частіше за все препарати, які містять ібупрофен або парацетамол. Також сольовий розчин промивати носик – це часта історія в діток. Тести на ацетон – надзвичайно частий невідкладний стан у дітей підвищення рівня ацетону. І дуже класно мати експрес-тести, щоб це полікувати. Ну і, в принципі, мабуть, все. Все інше загальні речі. Ще можна антисептик на водній основі, дітки часто травмуються. Наступне запитання. Якими дезінфекційними засобами краще обробити рану, зеленка та йод потрібні в домашній аптечці? Ну, всі, мабуть, в дитинстві мазали колінка йодом або зеленкою. І ти вже не знаєш, від чого тобі больніше. Від тої вавочки чи від того, що тобі намазали коліна? Але ж нас переконували в тому, що це допомагає. Звичайно, це антисептик. Він дезінфікує рану, але він є болючим. Зараз є прекрасні антисептики на водній основі, наприклад, хлоргексидин або подібні до нього з прекрасними антисептичними властивостями, але вони не подразнюють рану. Бо, будь ласка, беріть будь-який антисептик на водній основі, він буде помічним. Розвіяли ви міфи. І останнє, не можу не запитати про нашатирний спирт. Чи потрібен він в домашній аптечці? В жодному разі він не потрібен. І взагалі останніх, мабуть, років 30, він навіть в медицині, в принципі, не має жодного застосування. Колись нашатир застосовували для обробки рук хірургів, коли не було адекватних антисептиків. Але зараз його вже давно не використовують. І це міт, що при втраті свідомості треба дати понюхати нашатир. Це надзвичайно небезпечна штука, тому що нашатир може викликати блокаду дихального центру, може викликати набряк дихальних шляхів або опік слизових оболонок обличчя, якщо він раптом виліться в обличчя людини. Тому в жодному випадку нашатир з домашньої аптечки ми не використовуємо і взагалі його викидаємо. Тоді що робити, якщо людина втратила свідомість? Підняти ноги. Це допомагає? Звичайно. Тому що причиною втрати свідомості є зменшення кровопостачання головного мозку. Відповідно, для того, щоб людина прийшла до тями, ми маємо додати мозку більше крові. Як ми це робимо? Піднімаємо ноги. І тоді під дією сили тяжіння та кров, яка знаходиться в ногах, відтікає до голови. І людина починає приходити до тями. Ну що ж, як з'ясувалося, все дуже просто.
Наостанок хочу запропонувати вам бліц. Поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Так, давайте. Починаємо. Ви щаслива мама маленького сина. Нагадайте, скільки йому виповнилося і з ким він зараз, поки ми тут з вами спілкуємося у студії. Захару 1 рік і 2 місяці, він зараз з моїм чоловіком. Але ж навіть коли немає з ким залишити, знаю, що ви не засмучуєтеся, так? Ні, я беру його з собою. Як вдається поєднувати 3 посади? Ви лікарка, я сказала про це на початку програми, ви інструкторка і найголовніша і найвідповідальніша посада – ви мама. Я хочу це робити. Це найперша, мені здається, запорука успіху. Звичайно, зараз я не можу чергувати в лікарні, тому що моя дитина потребує дуже багато уваги. Але з інструкторською роботою я вдало поєдную материнство. І перший свій тренінг я провела, коли Захару було 3,5 тижні. Можливо, ще маєте якісь хобі, захоплення? Чи все ж, враховуючи, що у вас маленька дитина, на це часу вже не вистачає? Я їжджу верхи. Це більше як відпочинок чи як спорт для вас? І трохи того, трохи того. Це і класне фізичне навантаження, і спілкування з тваринами. Дуже помічне, така як психотерапія виходить. А як і де любите відпочивати? Поближче до природи, подалі від міста. Ваш ідеальний ранок – це який ранок? Це коли мене до 9-ї ніхто не трогає. І коли дитина не прокидається раніше. І останнє запитання. Пані Тетяно, чим пишаєтеся найбільше? Україною. Я надзвичайно пишаюся нашим народом, який здатен до мобілізації в критичній ситуації. І я дуже горда, що я народилася в цій країні і саме в цей час. Хоча він є надзвичайно нелегким, але він є переломним. Дякую вам за ваш оптимізм, за позитив. Це зараз дійсно дуже важливо. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, інструкторка з домедичної допомоги та тактичної медицини Тетяна Канчура була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе.